ти казала до сумки? Добрий ранок. Кажу, що сумки дуже гарні. Тихо, там він написав за чергу, ну подождиш. Подожди, а світло горить? Там Сережкіна машина стоїть, світ горить. Написано за чергу. Зараз ми відчинимо. Сережка не напишов. Добрий день. Добре утро. Сережка, чуєш, Сережка? Да. З повними відрами, боже, дивіться, повні відра води. Мужчина з утра, день удався. Донести світа воду, коромне слов'ється, а за неї удача, аж за вами в'ється. Да, Сережка? Так, так, ти сумки є? Сумки є, привезли? Сумки? Да. Так, да, звісно. Давай. Ви вже їх продаєте? Ви вже їх продаєте, а вчора нам... Де сумки? Де сумки? Я говорю, подождіть, будуть вам і сумки, і все на світі. Так, Сережка, ну розкажи мені, які ще ви пару, яку ще кросовки ви нові получили? Кросовки зараз будуть. Зараз будуть. Да. А сумки? А сумки? Ага. Леся, ви... це ваше? Це останнє? Так. Да. Все, я ж собі хочу цю сумку. Я вже казала вам, чесно, мені так подобається. Бумажок немає, на. На, я ще, Сережка. Це здача, да? Це здача тобі, да. Дівчатки, я на неї дивилася в прошлому році. Я на неї дивилася, дивилась, і вона мене жде. Так, дівчатки, сумка, скільки вона стоїть хоч? 1800. 1800. Це, Сережка, я тобі забираю. І ще є в чорному цвіті. Що є в чорному цвіті, да, вони є разні. А ну давай мені показує ці, Сережка. Міхові. Дівчатки, скільки ця міхова стоїть? Оцю стайні біжу. За оці міхові вчора говорила, ой, дивіться, у мене підтишивка, це тут сірський зайчик. Зайчик, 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 попівайчик. Ну з тобою говорити не буду, бо у мене є Петя, я не можу. Я не можу Петі її зміняти. У мене Петенька там стоїть. Дівчатки, це дуже обалденна крута сумочка. Ціна цієї сумки, дівулі мої, 750 гривень. Вона міхова. Дивіться, ось я таку взяла, знаєте, модняшки мої, таку, знаєте, такий тьоп. Тьоп, під музику, як світлоличка йде. Дотьопали до 400 гривень ботиночок, ось все. 400 гривень, дівчатки, квірячі діса. Ще є вони чи нема ще? Да, звісно. Ще трошки є. Їх довозять, вони дійсно, коротше, по 400 гривень, дівулечки. 400-600 гривень, дивіться, 400 лапів. Ось такі, вони всі по 400 гривень. Так, оці у нас теж по 400. Оці теж класні, Лесь, оці теж обалденні. Дивіться, 400 гривень, творячі діса. Так що, мої хорошенькі сумочки, отака сумочка 750 гривень, ви мене розумієте, да? Вчора за сумки питала, дівулечки, сьогодні день посвящається сумкам. Дивіться, ця сумочка, вона 950 гривень. Так, Сережка, ця теж буде, ці по чому це у нас? 950, дівчатки, 750 і по 680, дівчатки. Тут ще ручка в них. Вони класні, взагалі, вони такі м'янкі, вам навіть не можу передати. Вони такі м'янкі, де той зайці? 750. Так, 750, дівчатки, 750. 650. Я вам хочу сказати, вибір дуже великий, тим більше піхова сумка. Зараз що у нас? Зараз осінь, зима, да? І хочу щось таке м'янкі, м'янкі. Ось ви йдете собі з роботи і замерзли в ручки. Я вам розказую. Взяли сумочку між ручки або таку між ножки. Поняла? Таку між ножки і між ножки ручки поставили і нагріли. А як раніше гріли руки? Стоять. Подожди, Сережка, дивіться. Ось раніше йдемо з школи. Замерзли, як ти зюзі. І таку робимо. Хуй таку. А саме лучше отаку, помните? Лес, ти ж помниш, так гріла руки? Сережка, ти грій так руки? Ні. Ні, серйозно, між ногами не грів руки? Такого, а, ти такий, ну хто як? А я між ногами, а що в мене ж ножки здорові, плотненькі, і там сюди гаряченьке, тепленьке, поклала, нагріла і пішла. Так що, мої ріденьки, дивіться, 950, оця сумочка, оця 750, ця 650, 80. Ця 680 і ця 750. Дуже великий вибір сумок, а за кросовками прийдемо пізніше. Дівочки, так добре утро, наш прекрасний молочний корпус. Добрий день, дядя Коля. Нас знаменитый дядя Коля. Добрый день, дядя Коля. Що неділі в цьому ділі участь добрий звон. Так держать. Дядь Коля, зараз ласка. Дядь Коля, почому домашня Ульяна, скажіть мені? Яка? Оця перва. На вкус яка? Ну ви знаєте, не будьте такі, дядя Коля, в мене, я знаю, що... Натуральна, та, яка на вкус? Ви що? Ти в дєтстві час, яка? А ну розкажіть, дядь Коля, давайте. Є сира, уже свіжо визита, сього урожая, є жарена. У чому сира? Літрів 80. Літр 80, а жарено? Так як було 100. Так як було, а домашні яйця? Ясні домашні, по 5. Чуєте, хто хоче отримати утром адреналін, ідіть до дяді Колі. Усе натуральне, без ГМО. Хорошого дня, медочок. Куманський медочок. Слухайте, що там моя бабусечка? Я не знаю, я від неї мільйон. Ама щасливе. Боже, хай приходить, вона та, ото буде. Хотів третього мальчика, буде вам третій мальчик. Це такий огонь буде. Так, а ну по чому сьогодні мед? Не мінялись, так? Да?
150 гривен літр. Дивіться, от є номер телефона Аліночки. Так, ми його при... Аліна, ну скажи номер телефона. 068-185-81-37. Дивіться, дівчатки мої, ви заказуєте медочок, тому що зараз осінь, зима, і саме раз, щоб у холодильнички був би медок. От, допустим, все ж передається новою поштою. А де ваша великолепна корова брязочка? По чому вона? 87 гривень. Медок ставиться на прохладне место. А не ставити на холодильник його? Ні, на прохладне место, на пол. Щас, дядя Коля вам розкаже, щас кинемо на пол, подумаєш, довго треба. Дядь Коля, на привозі можна все кидати на пол, господи Боже мій. Коровка почому? 80, да. Є сладенька. А це і вибір великий. А козочка, от, розлажує. Тільки розлажує. Так, так, почому козочка? 200 гривень. Так що, мої хорошенькі, дивіться, ви для мене кумівський медок, і цей мужчина, лічно його я бачу видавню. Я просто бачила, ну, я теж колись до бджол заходила. Та й не хотіла, видіти, така, знаєте, як з вулика, чуєте? Я просила, щоб одна пчелка вона вкусила. Мама моя рідна. Хорошого вам дня. Спасибо. Добрий ранок, мої дівчатки. Добрий ранок, моя богиня. Добрий день. Ну, я завжди приходжу вовремя, знаєте, коли вела робить. Ірмочка, в мене клієнтка одна прийшла, сказала, Боже, мами на любимі сулугуні вкуснішого не їли. Правда, всі, Ірма. І я всім говорю, що у вас саме знамениті сулугуні во всьому мірі. Так, розкажіть мені, по чому ця брендочка? Річчя 250. Да. Поки ще я не била. Та я знаю, поки ви не били. Ось це мами не била. Ну, Ірмочка, відкривайте його. У Ірми дуже вкусні, хоча так, дивіться, це сулугуні, це моя мама, ним просто. Вони дійсно дівчатки. Ірмочка все передає новою поштою 0-66-93-58-58-6. Дивіться, по чому цей сулугуньки? Це 250. Ірмочка, по чому ваші хачапури? Грузинські хачапури? Очень вкусні. 80 гривень штука. У Ірми дуже хороші ці присипочки, насипочки. Маджика. Копчений маджика. Добрий ранок. Хорошого вам дня. Дочка, добрий ранок. Добрий так, що там наші шарики, машарики? Все готово. Вот вони так, відкриті так, на пробу, дивіться. А то все закрите. Так, дивіться, по чому шарики у нас на сьогодні? 120. Да. Вот така марінашка 100 гривень. Як заказати? 0? Плюс 38-099-479-57-44. Світулечка, дивись. Алінко, картинка забула сказати. Я хотіла сказати, так. По чому це тебе? Це що таке за? Ементаль сир. Уже. Йому півроку. Дівочки, ось сили треба мати різати, легше його готувати. Я, кстати, в інстаграмі виклала, як його готується. А ну скажи свій інстаграм. Еколавс, нижнє подчеркування, Одеса. Слава Богу. О, Боже, дивіться тисяч, дівочки мої. Саме це королівський сир, саме вкусний з великої жінки. 800 гривень кілограм. 800 гривень за кілограм. Алінка, де твоя Бурато, Мурато? Бурато, вот, ну, вже виклала. Вже... Добре утро, добре утро. А ну покажи мені то Бурато, достань мені його. Алінка, бо питають Бурато, Мурато. Зараз буде вам Бурато і Мурато. Дивіться, хто любить ексклюзивні сири, це тільки до нашої Алінки картинки, тому що вибір дуже великий, є що хоче. Так, а де то Бурато, покажи мені. Баночка запакована в плотних баночках, от така. От вам Бурато, давай, де Алівочка. Свіженька, добренька. Вона 100 гривень штучка? Да, 100 гривень штучка. І ще є адгійський дітичий сир і мраморний сир, дуже смачний. Алінка, картинка, удачі. Спасибо. Ну, понятне діло, Олеся Юріна виставляє вітрину, а я з телефоном ходю, праця. Дядь Костенька, добрий ранок, сонечко, запутрюючка. Лапочка, добрий ранок. Боже, яка... А, це в нас кити вже немає, пуста вітринка, да? Так, подивіться на нашу красиву вітринку, подивіться на нашу обалденно прекрасну Костіньку, на нашу Петіньку. У нас вже команда не 1+2, а 1+3, тому що член нашої команди – це Петінька. Так, дівчатки мої, тут дуже великий вибір рулетиків. Колбаски у нас по 1000 гривень, цей, в'ялені томати 1600, тунець 1100, отакі тортики по 1600, кита, горбуша по 1000, копчені тортики 1400. Кальмар обалденно класний, фаршированный миди 1500, дунайка копчена 400 гривен 2 штучки, бичок 900 гривен кілограм, копчена малосолочка 900, соленої нема, да, Костик, все, соленої нема, ми продали, буде сьогодні рибка. Дунайка солена 450 пачка, ескалара 900 гривен. Ой, тут упала рибулька, Леся, ну диви, оцей цвітний сирок упав на нашу цю, як вона, а як це називається у нас це крайня? Маханчик, махан 250 грам, оце Лесін палець, 250 грам, 250 гривень. У нас дуже великий вибір колбаски. Дівочки, мальчики, колбаска є різна на будь-який вкус. Подивіться, ми отакими... Лорочка, наші фартушки. Лорчик, я хочу, знаєш, розовий фартушок. Є в тебе? Розовий хочу. Є розовий. А ну давай розовий. Лорочка, як заказати твої фартухи, я обалдена класна. 0-0-0? Так. Який кажи? 098-409. 43-18. По яким дням ти буваєш на привозі? Я кажу, що кожен день, правильно? Ну
да, я в среду не буваю в понедельник. Дивіться, лурчик, от вона вже 5-6 на базарі. Розовий, ось на тобі висить розовий. Ось розовенький, так хочу розовий. Так, да, хочу такий. Так, дивіться, в нашій лурочці дуже великий вибір фартушків. По чому двойні тебе на сьогоднішній день? Двойні 700, якщо розмір 64, то 800. Так, да. А одинарні оцей розовий, що я зараз беру, по чому він? Одинарний 350, а тот, що ви носите з двома рядами кружу, він 600. Дивіться, лурочка наша шиє, фартушки самі дівчатки, жилеточки, костюмчики, це все наша рукодільниця робить. От зараз я одіну розовий фартушок, мені він так подобається, лурчик, ти умничка, трудяшка у нас. О, бачите, лурочка розшиває, бо я здорова, так? Да? Ні, у вас просто розкошний бюст. Так, у нас розкошний бюст, ось, пожалуйста. Лорочка, ще й зав'язала. Так що, отакі у нас діла. Лорочка, я хочу показати вам дуже великий вибір колбаски. А то Лорочка йшла, фартушок на мене одділа. Я вже розум фартушку, щоб ви знали. Так, дивіться, спасибо, Лорочка, тобі. Так, дивіться, фует колбаска, лібра. Колбаски вибір дуже-дуже великий. Все знаходиться в холодильничку. Отакий чорний сервілатик 350 гривень за кілограм. 650 гривень за кілограм. Потім ми робимо такі наборчики, вони 650 гривень за кілограм. Обалденно класні. Київська колбаска, махан, курхан. Махан є великий, махан є малий. Отакі є палички, дуже коніна, вкусні. Вони стоять 650. Дівочки, дуже вкусний баранчик, дуже вкусна салямі оця. Міні-салямі, мілка, дуже вкусна. Одним словом, у нас є абсолютно все. І саме головне, у нас є наш Петінька, який сидить тут і вас зазиває. Я його так люблю, ви щоб знали. Лапочка, да, це Петінька наш. Що будемо пити, давай вип'ємо чашку кофею. Ми сьогодні Петінька. Тетя Валечка, добрий день. Виспалась. Добрий ранок. Добрий ранок. Красуня. Альбіночка, дивіться, яке... А да, Альбіночка, диви, яке в тебе уваження, диви. Спасибо, бачиш? Костя. А що ти її маленьке взяла? Ну, ти таке не підійдет. А ти ж таке не п'єш. Маленький стаканчик. Альбінки ж треба літровий, здоровий. Так, любі наші, добрий ранок, наші друзі, добрий ранок. Альбіночка, сало, солонинка, все там є, та все нормально? Конечно. Да, все є. Приходите, Костик, а чому в мене без шоколада, а власне з шоколадом? Шоколадом воно все, і то, і все. Я просто забрала дебіся. Катя, красивая сегодня. Ну, сейчас я покажу камеру, конечно, красивая. Что с тобой сегодня таке? Я тебе уже показывала, показываю нас. Дивися, раз, два, тебе не считаю, три, четыре. Ну, ты пятый, ну, что я тебе, куда мне тебе дети? И хочу сказать, чашку кофею я сегодня с Петенькой попью. А где у Петеньки кофе? А Петенька клювиком, ему нельзя горячий. Он у меня горячий, не пьет, нет. Слушайте, с Петей треба говорить. Дивись, нам, мой хороший, на чоке. Так, да, Петенька, ну і плюс Альбіночка з тобою. Ну, ти це святоє. А ти сказала, що я красива сьогодні? Так. Слухай, спина в мене болить щось. Щось треба мене врихтанути один раз. Не можна? Зараз виключиться камера, ти в мене повертайся, розумієш? Альбіночка, хороша фото за колоски я взяла? Конечно. Слухайте, я щось прямо, мене прямо пішла в стелі на розовий цвіт, так? От мені він пасує, правильно, хорошенькі мої? Настроєння розовий. А в тебе цвіт настроєння зелений? Зелений. Ти вилежилась уже? Так. Ні, ще? Тільки прийшла. Є? Посмотрю. Любі наші, давайте. Лапочка, кофійочок, давай. Так, давайте, наші хороші, вип'ємо за те, щоб був би мир. Вип'ємо за здоров'я. Вип'ємо за перемогу. І щоб у всіх все було добре. Значить, дивіться, мої любі. Альбіночка, я тобі вже казала, говорю, свій товар, дивися. Ось обереш свій товар, чи диви? От у мене сьогодні прийшли крабики, дивися, диви, Альбінка. Свій товар треба любити. А знаєте, чого його треба любити? Ви його любите, а він вас продається. Ти поняла мене? Приходи, ще туди порхай, іди скакай, порхай. Ти це перецілуй все сало і солоніло. Хорошого дня. А ми вас цілуємо, любимо.